перейшли до тої самої ізюминки, яку я вам обіцяла. І це теорема про ізоморфізм груп. В мене були групи, і не найсильніші, які мені цю теорему доводили вдома самостійно і, в общем-то, непогано справлялися. Ну, я, мабуть, не буду вам робити такі експерименти. Так, теорема про ізоморфізм груп. Нехай G і S деякі групи. Ми загубили одне означення. Запишіть підготовку, воно маленьке. Можете навіть на полях записати, якщо там вже. Дві групи називаються ізоморфними. Дві групи G і H називаються ізоморфними. Якщо існує ізоморфізм фі з групи G в групу H. Ну, тобто воно наче таке очевидне, але все ж таки давайте запишемо, коли я буду казати, вживати термін ізоморфні групи, щоб ви розуміли, це означає всього лиш, що можна побудувати ізоморфізм з одною групою іншою. Так, тепер G і H деякі групи. Перше. Якщо відображення фі, яке діє з групи G в групу S, є гомоморфізмом, то його ядро є нормальною підгрупою групи G. Ну, це одне із ваших завдань. То пункт І. Його ядро є нормальним, нормальною підгрупою групи G. І друге. А якщо ядро нормальна підгрупа, то ми можемо побудувати що? Фактор групу. І оця фактор група G за цю нормальну підгрупу, яка не є друга. Ізоморфна. Цей значок. Ізоморфна. Образ цього ізоморфізму. Якщо в нас є деякий гомоморфізм з одною групою і іншою, то, по-перше, його ядро – це нормальна підгрупа у вихідній групі. І друге, ми можемо профакторизувати групу G за його ядро і отримаємо групу, яка ізоморфна образу цього гомоморфізму. І друге, нехай H – нормальна підгрупа групи G. H – нормальна підгрупа групи G. Тоді ось таке відображення фі, яке діє з групи G в фактор групи G по H, задане правилом фі від G дорівнює GH, є гомоморфізмом. Ось таке відображення з групи G фактор групи, яке кожному елементу G ставить у відповідність відповідного класу єдності. Є гомоморфізм. І його ядром дорівнює ось оця, його ядром є оця нормальна підгрупа H. Тобто, дивіться, що у нас перше твердження. З будь-яким гомоморфізмом ми пов'язуємо деяку нормальну підгрупу, яка має ще й таку властивість. А друге, навпаки, з кожною нормальною підгрупою ми можемо пов'язати деякі гомоморфізми. От оця теорема, крім всього іншого, встановлює зв'язок між гомоморфізмом і нормальними підгрупами. Те, що стосується другого пункту, доводиться він елементарно. Якщо не доведете самі, то у вас є той підручничок, що я показувала. От, у вас є електронний посібник, то ви оте доведення звідти перепишете. А перший пункт ми зараз спробуємо довести. Так, витирати все можна?
операцію. Чому воно буде зберігати операцію? За визначенням операції на класах суміжності. Все, чим треба скористатися отут, це визначення операції на класах суміжності. А тут треба перевірити, якщо H маленький належить H, то перевірити теж, безпосередньо перевірити це. Так, доводимо перше. Нам треба показати, що оця фактор-група ізоморфна образу цього гомоморфізму. Те, що образ гомоморфізму утворює групу, це ваше домашнє завдання, перевіряється теж безпосередньо. Як нам довести, що дві групи ізоморфні? Єдиний спосіб – побудувати між ними ізоморфізм. Побудуємо ось такі ізоморфізми. Побудуємо ізоморфізм всі. За цей фактор групи ось сюди. За наступним правилом. Так, давайте я оце ядро гомоморфізму фі я позначу К, щоб мені написати багато. Ядро позначу К. І буду будувати ізоморфізм за таким правилом. Всі від G помножити на К. К – це ядро. А що є елементами фактор групи? Класи суміжності. Тобто оце відображення всі діє на класах суміжності за ядром. От я їх пишу. На будь-якому класі суміжності фі від цього класу суміжності буде за означенням дорівнювати всі від G. На будь-якого G маленького належить G. От я ось отак визначу від оцей ізоморфізм, який ми будемо будувати. Визначити ми визначили, але тепер треба таки довести, що він дійсно є ізоморфізмом. Як довести, що дещо є ізоморфізмом? Треба, по-перше, довести, що воно є гомоморфізмом, тобто зберігає операції. Це означає, перше, фі гомоморфізм, тобто зберігає операцію. Друге, всі ін'єкція. І третє, всі суб'єкції. От оце нам треба довести. Ну, почнемо з першого. Почнемо з того, щоб воно зберігає операцію. Тобто треба переконатись, що всі від G1H на G2H дорівнює всі від G1H на всі від G2H. Треба це перевірити. Перевіряється досить просто. Розпишемо, чому дорівнює ліва частина. Перша рівність. Тут ми скористаємось означенням операції на класах суміжності. Скористаємось означенням операції на класах суміжності. Що це таке буде? Це буде те ж саме, що всі від G1, G2H. Так? Отут до цієї рівності дописуємо стрілочку і пишемо за означенням операції на класах суміжності. За означенням операції на класах суміжності. А тепер скористаємось позначенням нашого відображення псі. Чому буде оце дорівнювати? За означенням псі. Фі від G1 на G2. Фі від G1 на G2. І отут ставимо стрілочку до цієї рівності, пишемо за означенням всі. За означенням всі. Тепер працюємо з правою частиною. Чому дорівнює фі від оцього? За означенням відображення всі, оце буде дорівнювати фі від G1 помножити на фі від G2. Тепер, оскільки фі є гомоморфізмом, сюди стрілочка за означенням псі, сюди стрілочка, оскільки фі – це гомоморфізм, то
це буде те ж саме, що кілька жеребів на жеребок. Ліву частину привели до чогось, і праву частину привели до того ж самого. Отже, вони підштовхують лінію. Так, гомоморфізм довели. Доводимо ін'єктивність. Всі ін'єктивні. Що нам треба довести? Що якщо G1H не дорівнює G2H, то всі від G1H не дорівнює всі від G2H. І це треба довести. Від супротивного. Від супротивного. Нехай класи суміжності різні, а значення відображення псі на них буде однакове. Нехай псі від G1H дорівнює псі від G2H. Так, що тоді маємо? Чому дорівнює псі від G1H? Фі від G1H. Оце відповідно фі від G2H. То звідси випливає, що фі від G1 дорівнює фі від G2. Так, я вибачаюсь, тут я писала H там, де треба було писати K. У нас же ж не за будь-якою підбудкою, у нас же ж за ядро. То, будь ласка, отут всюди H виправляємо на K. Відповідно, нехай два різні, і це буде суттєво, бо ми далі будемо користатися тим, що підгрупа К – це ядро гомоморфізму фі. Тому давайте виправимо на наше позначення. Так, от нам треба довести. Звідси випливає, що відображення фі рівне на елементах G1 і G2. А тепер я ліву і праву частину домножу, ну, наприклад, справа на G2, або так, домножу, ну, нехай зліва, домножу на обернений елемент роботу. І коли я на нього домножу, то це те ж саме, що фі від G2 в мінус перший. Так? За властивостями гомоморфізму, оце мінус першому, це те ж саме, що фі від G2 в мінус першому. Тому я отримую таке. Фі від G2 в мінус першому. На фі від G1. Ну, а в правій частині отримаємо одиничку. Тепер я знову скористаюсь тим, що фі – це гомоморфізм. І я внесу ці елементи, ну, під одне відображення. Фі G2 в мінус першому на G1 дорівнює одиниці. Що це означає, що фі від чогось дорівнює одиниці? Це означає, що оце щось належить ядру відображення фі, ядро ми позначили буквою К. Це означає, що G2 в мінус першому, G1 належить К. А тоді, за властивістю другою класів суміжності, да, ліва різниця належить К. За властивістю другою класів суміжності, це означає, що G1K дорівнює G2K. І ми отримали, пишемо, отримали суперечність з умовою, що G1K не дорівнює G2K. Отримали суперечність з оцією умовою. Тобто наше припущення щодо співпадіння образів невірне і відображення таке є ін'єктивне. Нічого складного ми тут не робили. Було багато різних перетворень, досить близьких,
але всі вони базувалися на кількох означеннях і практично одному факту про те, що про пункт другий властивості класів суміжності. І останній суб'єкція. Всі суб'єкції. Нам треба довести, що для будь-якого С маленького належить, що належить в образу фі, знайдеться таке Ж, що належить Ж, та те, що всі від Ж К дорівнює С. Треба довести собі. Образ фі? Ну так. Да. Доводимо, оскільки S належить образу фі, то тоді у нього є прообраз у групі G. Існує таке G, належить G, що фі від G дорівнює S. А тоді всі від G в K, де G – це той самий елемент, K – це ядро. Фі від ЖК буде за означенням дорівнювати фі від Ж і буде дорівнювати тому самому елементу. Тут суб'єктивність виконується дуже просто. Скільки зараз часу? Віра, скажіть мені. 10-12. 10-10. 10-12. Все, ну тоді, тоді та частина залишається.